Спортивний сезон 2016-2017 завершився. Вітаємо сезон 2017-2018. Ведуча Оксана Сінченко розпочала урочистості з нагоди завершення та підведення підсумків в учбово-навчально-тренувальному центрі «Льодограй» – соціальний проект компанії НСЛ. В фойє тренувального центру зібралися спортсмени, фігуристи та хокеїсти, тренери, батьки, вболівальники та поважні гості зі столиці. Після привітань розпочалась процедура нагородження. Нагороди отримали кращі із кращих. Я хотіла займатися фігурними коньками, і ми шукали, де мені можна займатися. Я пішла, спочатку каталася з малышами, потім сказали, іди на змагання, і ти перейдеш в старшу групу. Я пішла на змагання і зайняла третє місце. Стимуло тобі і вчитися у школі, і приходити сюди, і кататися? Як спочатку ти я, я можу пропускати деякі уроки в школі, але це того варто. Бо я тренуюся зранку, і на змаганнях я можу виступити на перше місце. Я хочу стати олімпійською чемпіонкою. Після нагородження краси та грації, що представляє фігурне катання на ковзанах, запросили отримати заслужені нагороди хокеїстів. Хокеїсти з команди «Шершні» здивували цього року своїми досягненнями та завзятістю. Ми тренуємося 3 роки «Льодограй». А ось, наприклад, «Сокол», вони тренуються з маличку, з 3 років, і вони зайняли останнє місце, а ми друге зайняли. Хокейні баталії, високий рівень підготовки хокеїстів, новітні методики, комфортні умови – це все завдяки побудованому в 2014 році учбово-навчально-тренувального центру «Льодограй», який є соціальним проєктом компанії МСЛ. Традиційно для лотерейних операторів з європейськими цінностями є підтримка здорової нації. Це, в принципі, благодійна підтримка як спорту, так і кінематографству. Це ніби як наша філософська соціальна складова бізнесу, яка є невід'ємною частиною лотерейного бізнесу. Якщо в великих містах лід є і він доступний, хоч він і дорогий, то в таких містах, як Богуслав, здобути лід і тим паче стати професійним спортсменом неможливо. Це не комерційний проект, і ми розуміли, що в такому місці тільки завдяки от такої важливої підтримки, завдяки нашим ініціативам, можливо дати людям і дітям професійно займатися. За 3 роки діти показують шалені результати. В принципі, якщо подивитися на картину в цілому по Україні, то спортсмени стаючи на ковзани, показують свої перші результати не так вже й швидко. Тут діти майже дослівно вчепилися зубами в лід. Вони займаються з самого ранку до пізньої ночі, вони спішать сюди на змагання, вони віддаються повністю. І нас, як оператора державних лотерей, який, власне, допоміг цьому чуду статися, створитись тут в Богуславі, не можемо не радитися цьому. Побудувавши цей льодовий комплекс, ми також взяли на себе певні зобов'язання, саме підтримка його функціонування протягом 10 років. Це певною мірою також здобуток не тільки громади, але й всіх гравців лотереї, які фактично, граючи в лотереї, підтримують дитячий спорт. Спочатку, зараз, поки що в Богуславі, але в майбутньому це буде і в інших містах України. Досягнення цього спортивного сезону стали можливими завдяки злагодженій роботі тренерського складу. От за 2 роки тут виросло дуже багато іменно богуславських дітей, которые стали показывать хорошие результаты, и тут даже не хорошие, а великолепные результаты для того уровня, на котором они сейчас выступают. Они кататься стали намного лучше, чем дети из других городов, которые катаются не 2, а которые катаются 3-4 года, 5 лет. То есть и плюс то, что к нам приехали ребята из Киева, из Днепропетровска. Они уже живут здесь, они выступают за наш Льодограй, за наш Богуслав. Хочу, во-первых, поблагодарить ребят, в первую очередь, за желание, старания их родителей, тренера Александра Николаевича Матвейчука, который приложил много усилий. Не показывают прекрасный хоккей. Условия здесь, конечно, великолепные. Здесь все, кто не приезжают из Киева, из других городов, даже из других стран, они все просто в восторге от катка, от качества льда, от обслуживания. То есть условия просто шикарные. Ну, то, что этот каток уже давным-давно, уже больше, ну, наверное, 2 года, как признан лучшим катком на Украине вообще, то, конечно, мы очень-очень благодарны компании «НСЛ», которая нас очень так поддерживает и с
все-таки благодаря їй построєно этот каток. Офіційна частина нагородження завершилась, і директор з маркетингу оператора державних лотерей МСЛ Вайсеро Павло Андрійович звернувся до спортсменів, зазначивши: мені дуже приємно вітати цих діток. Чудові посмішки. Хоча я розумію, що за цими посмішками стоїть багато-багато годин важкої праці, важких тренувань, іноді сліз, іноді розчарувань, падінь. Але все ж таки перемагає лише той, хто пробує, той, хто бореться, той, у кого є сила і характер. І я бачу, що тут дуже багато діток, у яких характера вистачає на чемпіонів як мінімум України, а то й світу. Хочу також додати, що окрім цих приємних маленьких сюрпризів, солодощів для вас, компанія МСЛ вирішила в цьому році для 10 найкращих фігуристів і хокеїстів подарувати відпочинок в оздоровчому таборі «Чайки». Тому відпочивайтесь, набирайтесь сил, гарно відпочивайте і починайте новий сезон з завзяттям, з силою духу, силою тіла і нових великих перемог. Після офіційного нагородження в фойє льодограю продовжилося свято. Юні співаки та танцюристи подарували своїм друзям хороший настрій, разом прийнявши участь у флешмобі. Танцювали і фігуристи, і хокеїсти, і юні артисти під пильним оком тренерів та батьків. За этот год старший мой син, он вратарь, они уже участвовали в детской лиге. Хокейной лиги заняли второе место. Если брать, например, малую мою, 10 медалей уже висит призовых. Спортивний сезон учбово-навчально-тренувального центру «Льодограй» нараховує понад 30 чемпіонатів та турнірів з фігурного катання на ковзанах та хокею з шайбою. Ми з 2014 року, як відкрилися, у нас проходить багато відкриті чемпіонати, чемпіонати України по фігурному катанню, по хокею. До нас багато запрошувалися команди, які приїжджали, проводили збори. Кожен рік проводиться у нас велика кількість проходить змагань, які на сьогоднішній день набули таких великих досягнень. І закриття 16-17 року це показало нашими високими результатами. Хотів би дуже велику подяку це особисто сказати президенту компанії МСЛ, це Луженко Георгію Олександровичу, за те, що в нього була проявлена мудрість, і він в такому чудовому місці, як Богуслав, завдяки компанії МСЛ, вони збудували такий прекрасний універсальний навчальний тренувальний центр «Льодограй». Спортивний сезон завершено. Грамоти, медалі, кубки знайшли своїх переможців. Хтось дотягнувся, а хтось лише на шляху до високих спортивних здобутків. Але зимовим видом спорту на Україні – бути.